Біг, естафета, штовхання ядра, стрибки у висоту і довжину. 7 вересня на стадіоні «Супутник» проходили змагання з легкої атлетики пам'яті Валерія Моляра. Ці змагання відбуваються вже більше 10 років. Цього року у змаганнях беруть участь старша категорія дітей 2008-2009 року народження та 2010-го там молодші. Старша вікова категорія приймає участь у таких дистанціях, як 100 метрів, 300 метрів, 600 метрів та стрибків довжину та штовхання ядра. А молодша вікова категорія приймає участь у бігу 60 метрів, 200 метрів та 400 метрів. Також стрибків у висоту і довжину. Валерій Іванович Моляр – заслужений тренер України 1983 року. Працював заступником директора Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи з 1969 по 2002 рік. На вже традиційні змагання пам'яті прилуцького легкоатлета приїздять юні спортсмени із різних областей України. До нас приїхало багато команд, сім команд приїхали. І з Чернігівської, Сумської та Полтавської областей. Ці змагання надзвичайно важливі для таких дітей маленьких, адже попереду в них навіть таких маленьких дітей беруть участь у чемпіонатах України. Попереду краще із цих учнів, із цих вихованців поїдуть на чемпіонат України у Житомир з чотирьохборства. Це майбутні зірки, може, нашого спорту. І дійсно, подібні змагання надають неабияку можливість молодому поколінню проявити себе. Хто знає, можливо, ми спілкуємось із майбутніми зірками українського спорту. Приїхала сюди, щоб подивитися, як я біжу 100 метрів. Ну, подивитися на свої так, можливості. Давненько займаєшся легкою атлетикою? Так, з 9 десь так. Займаюся легкою атлетикою більш ніж 2 роки. Подобається мені цей вид спорту, тому що є багато конкурентів і є ціль, до чого потрібно йти. Як тобі сьогоднішні змагання? Досить цікаво. Я вперше, мабуть, на виїзних змаганнях. Яка твоя улюблена дисципліна і на яких вже сьогодні встигла себе показати? Я ще нічого не робила. Зараз я буду ядро кидати, а потім естафету, можливо, ще 300 метрів. Моя улюблена дистанція – це, мабуть, 300 метрів. Саме на таких змаганнях, з таких змагань виростають майбутні чемпіони. І цей дух, яким вони зараз заразяться, вони будуть його тримати протягом всього свого спортивного життя. Змагання з легкої атлетики пам'яті заслуженого тренера України Валерія Моляра проходили за підтримки відділу сім'ї, молоді і спорту Прилуцької міської ради. Кожного учасника нагородили грамотами, а призерів – медалями і солодкими подарунками від спонсора «Агропромислове об'єднання імені Івана Супруненка» приватне акціонерне товариство «Прилуцький хлібзавод». Це початок. І це початок великої кар'єри. Це майбутнє наше покоління, і, можливо, з таких змагань вони підуть і у нас на Олімпіади, будуть захищати звання нашої країни на міжнародних змаганнях. Вони наші маленькі зірочки, які потім будуть світити.